не їсти. Це зефір такий. Це зефір. Це з днем народження. Народження. От ходьте. Цей раз ми з Танею живемо на другому поверсі. В неї номер 11, в мене номер 13. За таким чудовим. Всім привіт, всім доброго раночку. Нарешті настав цей день. Ви бачите вже речі, в общем, треба збиратися. І у мене ще й на сьогодні була одна клієнтка на ранок записана, але я її зробила вже вчора. І так оце сьогодні у мене день, ну ці півдня, що у мене тут є, зібрати речі, він у мене вільний. Тому я вже поснідала, вже викупалася, голова досихає, і поснідала, каву попила, і треба приступати за збір речей. От, і це відео це ще починаю з дому, а мабуть закінчу вже, це вже завтра в Східниці, і покажу вам, як ми добираємося. А взагалі, ну, туди в нас путь не важкий. А от назад я вам розкажу, як я брала квитки назад. Ну, здається, що тут такого? Назад квитки так само, як і туди, а не ніт. Я вирахувала день, коли будуть з'являтися квитки. І зранку заходжу, а квитків нема. Було одне місто плацкарт, це мені Львів, Черкаси, і 12 міст люкса. Ні купе, ні, взагалі нічого немає. Я дивлюсь на попередній день. Є квитки, ще на попередній, квитки є. А мені треба було на 30 з Львова, тому що там потяг йде в 00:45, то це вже 30 число. Нема нічого. Думаю, що ж таке? Думаю, добре, подивлюся до Києва. До Києва, що цікавого, ну, були, там потяги є оці... Хюнтаї ходять, то вони просто незручно ходять. Там були квитки, але незручно ходять. І дивлюся на цей потяг Івано-Франківськ-Черкаси з Львова до Києва є квитки. Ну, плацкарти, але вони є. Добре, дивлюся з Києва до Черкас. Є квитки. Забиваю Львів-Черкаси, нема квитків. Думаю, та що ж таке? І вже тоді я думаю, подивлюся квитки з Івано-Франківська, він то звідти їде. От. І я вже зайшла і подивилася з Івано-Франківська. І квитки Івано-Франківськ-Черкаси були. Ну, то я вже взяла нам квитки з Івано. Правда, теж тільки плацкарти, бо купейних чомусь взагалі вагонів не було. От. Тому я взяла плацкарт вже назад, щоб хоч якось доїхати, і я не розумію, що це відбувається, тому що на попередні там 5 днів я дивилася, і квитки є, і купе, і плацкарти, і люкси, все є. А от на оце 29 число, оце таке щось відбувалось незрозуміле. Тому я так Тані своїй кажу, яка нам різниця, куди їхати? Чи нам в Східниці в Львів їхати, чи нам в Східниці в Івано-Франківськ їхати? В Івано-Франківській я ще не була, а в Львові я вже була 100 раз. Тому кажу, давай поїдемо, кажу, в Івано-Франківськ, трошки приїдемо раніше, там погуляємо по Івано-Франківську. І сядемо собі, як нормальні люди, в 8 часов вечора, а не в час ночі будемо караулити в Львові цей потяг. Ми могли поїхати на Львів і в Львові підсісти. От. Але ж подивитися хочеться ще Івано-Франківськ. Так що оце у мене буде назад, отака в нас буде подорож. А туди все як зазвичай. От, так, наговорила вам, все, треба доставати валізу та починати складати речі. Я вже так потрошку все стягувала, не знаю, як це все вмістити в мою валізу.
Не знаю. Тому що я, виходить, їду ще, знаєте, в нас ще наче тепло, а там трохи прохолодніше, але ж стоїть погода, ну така, скажімо, від 13 до 21 градусу в день, а ранки там 8-9 градусів. І от думаєш, що його брати? Тому що треба, можливо, взяти щось і легше, щоб було, і взяти таке, щоб і на прохолоду було, і на дощ. Ну, хоча наче там дощі трохи пішли, от, і нам повинно повести, але ж, коротше, ну, треба все думати, що брати. Так що, включила вам собі телебачення, там якесь кіно йде, так у мене, знаєте, для фону, та буду починати складатися. Вже все складено, ну, я так думаю, що, мабуть, все складено у мене. Думаю, що я нічого не забула. А навіть якщо десь щось там і забулося, то ми ж їдемо на необітаємий острів, там можна все купити. Тому я навіть вже вспіла пропилососити ще всю квартиру, щоб менше пиляки було, а то й так, знаєте, 2 тижні не буде мене, то все одно вона летить, та пиляка. От. І мені тільки що зараз рано, 10:30, нам до мами десь на час. І мені тільки що щойно прийшла смс-ка з Укрпошти про те, що прийшла посилочка, я так думаю, що з Китаю. О, думаю, то я збігаю зараз, заберу ту посилочку і, мабуть, зайду ще куплю якусь нам в дорогу останню там до кави, цукерку, може. То це зараз, в общем, іду, заберу посилочку, якраз подивимося, що там прийшло, бо й сама не знаю. От, і зайдемо цукерку куплю. У нас ще на вулиці тепло. Я взагалі в шортах вон і в футболці ходжу. Та й бачите, ці люди ходять теж такі роздіті. В східниці там попрохолодніше. І не знаєш, як вдіватися в дорогу. Тому що я тут ще в босоніжках хожу, а розумію, що у Львові, мабуть, буде прохолодно у 6 ранку. Ой, коротше, будемо бачити. Так, вже зараз зайду на пошту, у мене тут все поряд. Так, прискакала вже додому. Зараз подивимося. Це я так, наскільки я пам'ятаю, я замовляла трошки пожмакане. Боже, така малесенька, я думала, вона трошки більша, ця буде бутилочка. В мене дуже лізуть зараз коси. Прямо страшне. Пучками, я казала, як після ковіду. І я п'ю і біотин, але я хотіла купити вітаміни. Я завжди їх купую. Шкіра, коси, нігті, але не було. Оці айхорбовські. Я взяла просто біотин. Ну, а біотин, мабуть, такого дуже ефекту не дає. От. І я побачила на Аліекспресі отаку штучку, яка просто... Ну, намальована тут цибуля, мабуть, із соком цибулі, мені цікаво, чи вона хоч не воняє. Ну, написано було, що ні. І були дуже гарні відгуки, прямо люди присилали відгуки, там чоловіки присилали відгуки, що
прям така, ну, сфотографована, така, знаєте, прямо залисина. І потім після використання цього розчину і прям заростає так гарно. Думаю, от, ну, навіть для, ну, що, якщо заростає, ну, коротше, буду пробувати. Ну, така манюсінька, бачите, банулечка. А, 30 мл, хоча там, наче, я дивилася, 100 мл було написано. Ну, це ж Китай, розумієте? Ну, 30 мл, і оце 200 гривень коштує. От, якби воно не дуже дешеве, ну, спробуй. Якщо воно дієве, знаєте, то його і не шкода тих грошей. Ну, тому що в мене коси дуже лізуть. І було написано, що навіть воно не, ну, це не масла, знаєте, що є з маслами, то мажуть голову, що воно не викликає, ну, що його можна на помиту голову навіть бризкати, от, і, що, ну, в общем, що дуже гарний ефект, ну, побачимо, побачу, в общем, буду пробувати, вам тоді розкажу, як, тому що зараз в мене коси лізуть, ну, просто дуже, дуже, от. Так що все. І посилочку забрала. Цукерочок нам в дорогу теж купила до кави. Фух, на вулиці наче і не жарко, а якось і жарко. У нас дуже велика вологість якась зараз. Позавчора, оце я працювала, то вологість була 78%, уявляєте? Просто от ходиш весь мокрий. Дуже велика вологість. Так, ну все. Зустрінемося вже пізніше. Зараз 11, це вже скоро ось і до мами. Мами ж день народження сьогодні. А, я ще вчора сиділа до півночі, працювала до 7 вечора, а тоді ще до півночі робила собі, покрила нігтики. У мене ж такі ніжки, я такі ручки зробила. Так що вчора, мабуть, годин до 9 була зайнята, тоді тільки вже все помилася і відпочивати. Так, все, зустрінемось пізніше. У нас щось такий вітрюган піднявся на вулиці, прям страшне. Прям таке дує. І так прям, наче аж прохолодніше стає. О, яке. Змінюється погода. Але ясно, сонячно, не хмаринки на небі, тільки вітер скажений. Я вже вийшла на вулицю з усіма речами, тут і деньги на одежу, і сміття тут, і, коротше, єлі все винесла, і в мене ж ноутбук, і рюкзак, і валіза. Ну, вже зараз жду, вони вже за мною повинні приїхати, і будемо їхати до мами. Будемо вітати. Зараз деньги шукає, винесе ще сміття, збігає. Вона це винесла, щоб в хаті нічого не залишалося. Боже, вітрогам такий прямо несе пилюку. Дує таке, хай Бог милує. Ось дерева тіти ліпає, як сумасшедше. Дуже сильний вітер прямо сьогодні. 20 градусів, наче як в затінку. Не жарко, не холодно. Так, то нормально, тільки що дуже великий вітер. Зефір такий. Це зефір. Це з днем народження. Отходьте. З днем народження. Тільки пішла передіться, і тут чую собака, я чую собака. Так ми і дзвонили, і в телефон дзвонив. Та не чудиш мені. Будете допомагати. Зараз поставимо шашлики. Ми не вспіваємо. Ми ж такі дідом повороти в нас, що ми не вспіваємо. Ні, картошка тушиться вже, мабуть. Хочу показати вам букет зефірний, ось який ми мамі замовили. Вирішили, що, ну, звичайні квіти, це, знаєте, зав'яли та і все, а це такий смаковий. Це ось Альонина клієнтка, дівчинка робить. От такі букети із зефіру. Натуральний зефір на яблучному пюре. Дуже гарний. Така в нас краса, шашличок ось який, картопелька якась, і якась підвой воздушних тривог,
Будемо сідати вітати бабушку. Якраз воно виє з усіх сторін. Повітряна тривога. О, яка краса. Так, ми вже в вагоні з Танюшкою. Ми вже в вагоні, все нормально. Вон Танюлька моя. Всім привіт-привіт. Да? От, і мами посиділи, наїлися так смачненько. Діти мене підкинули сюди разом з валізами, з усіма. І вже ми в потязі, він рано так відкрився сьогодні. Ну, кінцева зупинка, то рано він відкрився. Їду я, бо це знаю, будете питати, я вже казала це, їду я потягом Івано-Франківськ-Черкаси, ну і Черкаси-Івано-Франківськ до Львова. З Черкас він виходить у нас в 16:50 і прибуває в Львів в 5:37, щось таке, ну без 26 ранку. Тому ми там дуже гарненько якраз встигаємо на 7 ранку на автобус на Східницю і будемо двигатися вже туди в направлінні Східниці. Так що нам гарної дороги, ми поїхали. Да. От, і тут зараз 20 хвилин потяг стоїть, і будемо вже тоді все вирушати. Вже можна тоді лягати спати, ми вже чаї понапивалися з Танею, по одному, по другому чаю. І будемо вже тоді, можна вже вкладатися спати, тому що нам в 5 ранку вставати рано. От, будемо вже тоді, мабуть, зараз подивимося, бо в нас два вільних місця верхніх. Можливо, хтось в Києві сяде, вже тоді можна буде вкладатися. Ми вже в Львові, ще темно, майже 6 годин. А. Ні, не потеряємося. От, спускаємося зараз от підземку. Доїхали до Львова, нарешті. А це так погано, що, Боже, за цими валізами важко. І немає оцих ескалаторів, не так, як за кордоном. Танюшка теж суне, єлі-єлі душа в тілі. Танюшка теж суне. Так, ну і все, ми майже на вокзалі, і нам зараз ще чекати. Чекати ще до 7 ранку. Зараз, мабуть, 6 чи близько 6. Попить каву якраз. Тут у мене зручно. У мене така валіза. Ось можна вести однією рукою. А оце по сходам, звісно, невдобно. Так, для тих, хто буде їхати в Східницю, ось тільки виходите з вокзалу, ось, бачите, двері, вокзал, і зразу ось з лівої сторони автостанція, автовокзал Двірцевий. Це автовокзал, з якого їде, вон там вон стоять автобуси, їдуть на Східницю. Ось такий автовокзал. Ми вже квитки взяли. Зараз 6 годин. У нас на 7:05 автобус. І чекати нам вже годинку. Ми зараз тут якраз є місця, де посидіть. Поп'ємо каву, з'їмо бутербродику і будемо їхати. 230 гривень квиток коштує так, як і коштував. Така у нас імпровізована поляна.
кава. Каву нам зробили ще в потязі, в термочашку. А тут розлили ось ось по бутербродіку. Та й будемо снідати. Який красавець вокзал львівський. Ми вже каву попили, перекусили і вже прийшли, і стоїть вже наш автобус Львів-Східниця. Стоїть вже. Дуже гарний львівський вокзал. Бачите, зараз 6 годин ранку, ще темно. Початок 7-ї вже. Але життя кипить, транспорт вже ходить, люди п'ють каву. Тут на вокзалах життя кипить завжди. Цей щось сам по собі автобус щось чмихає, чпихає. Десь водія немає. Так швидко автобус доїхав, буквально за 2 годинки 10 хвилин, і ми вже в Східниці. Це в мене тут не було 4 місяці, таке враження, наче, знаєте, я нікуди не від'їжджала. Базарчик працює. Так, все, йдемо на віллу. Ну ось ми вже і добралися, вже вілла позаду. Так що це відео, яке почалося ще в Черкасах і закінчується вже, ми добрались до вілли Сімак в Східниці, закінчується і тепер почнеться серіал «Східниця». Так що з вами з усіма прощаюся, всім пока-пока, всіх люблю, цілую і обнімаю.